Серед білого дня на столичній вулиці Бойченка легковик ВАЗ 6-ї моделі протаранив вантажну газель. Свідки аварії розповіли, що газель нікуди не їхала, стояла припаркована, а водій шістки летів на шаленій швидкості. Він не зважав ані на мокру слизьку дорогу, ані на те, що вуличка дуже вузенька. Дарма. За мить, кажуть очевидці. Гонщик поплатився за своє зухвальство, не впорався з кермуванням та протаранив вантажівку, яка, до речі, стояла не на дорозі, а на тротуарі. Газелька була припаркована, так? Стояла на тротуарі. Як на тротуарі? Чотирма колесами на тротуарі? Це як вона, да, як вона, як її шандарахнула аж туди. Це ж він скільки протягнув, ось вона стояла, ось колеса. Ось. Оце ж дощ, дивіться, бачите? Ага, ага. Поки не намочив. Так. Воно ж видно. І оце, дивіться, він аж куди цей здвинув. Отже, водій ВАЗу не втримав машину на дорозі. Шістка вилетіла на тротуар та врізалася у газель, яка від удару посунулася на кілька метрів. Добре, що на пасажирському сидінні ВАЗа нікого не було. Кузов газелі повністю розчавив передню праву частину салону легковика. Від потужного удару постраждав водій шістки. Свідки розповіли, його забрали до лікарні ще до приїзду нашої знімальної групи. Молодий кермувальник дуже забив голову та грудну клітину. А ще, кажуть свідки, він був геть п'яний. Мовляв, після аварії відкрив дверцята та просто випав з машини, адже абсолютно не тримався на ногах. Крім того, наші журналісти помітили у салоні легковика кілька пляшок з-під пива та горілки. Наразі фахівці перевіряють, чи дійсно кермувальник «Жигулів» сів за кермо під мухою. Якщо ця версія підтвердиться, то це одразу пояснить жахливу поведінку зухвалого гонщика на дорозі. Що ж до повної відеоверсії з місця цієї жахливої аварії, його можна переглянути на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.